Так, всім привіт. Я Олексій Добичин. В вузьких кругах відомий як Олекса Добичин. Ми просто розберемо декілька елементів, попробуємо їх. На гонці подивимось, хто як з цим справиться. Основа основ хорошої гонки, тренування, покатушки – це хороша розминка. Тобто завжди починаємо з неї, неважливо там, чи хтось когось там кік і він копає півгодини мотоцикл – це теж розминка в цілому. Головне розігріти м'язи, кості, щоб все прийшло до тями, бо, як відомо, в принципі, зі свого досвіду, перші 5 хвилин – все дубове, любе падіння, травма, навіть різкий рух. Ти падаєш разом з мотоциклом, він тебе накриває, той ламає, все, що можливо. І мотик, і себе. Починаємо з розминки. Відходимо від мотиків. Розминка стандартна, така, хто кому як зручно, як на фізкультурі, можемо починати зверху вниз, знизу вверх. Я починаю зверху вниз, розминаю шию. Чим активніше ти зараз розімнешся, тим легше тобі буде потім що-небудь повторювати або робити. Розтяжка – це не показник хорошого райдера, але чим краще розтяжка, тим легше в деяких особливо технічних місцях. Тобі десь за щось відштовхнутись, вчасно поставити ногу туди, куди треба, а не промазати і знов-таки впасти. Починаю нахилятись вперед. Плавно. Все, зараз робимо все дуже плавно. Піднімаємо згори. 3 секунди, міняємо руку, ліва рука. І чередуємо 10 разів. Раз, два. Прекрасна вправа мого кумира, діда і наставника. Це дідько Джарвіс. Вчить всіх сидіти перед стартом на тубзику. Отак сів собі, сидиш, розмовляєш, ділишся враженнями. Готуєшся до того, як буде гонка відбуватись. Тянеш собі трохи таз донизу. Бажано ліктями впертись в коліна і старатись коліна розвести чим ширше. Як би це дивно не звучало, для того, щоб гарно їздити в балансі, треба дуже класно рухати тазом. Для того, щоб рухати тазом, треба його розтягнути, розслабити. Так, ну давайте якісь запитання. Яку резину ставити? Болотяну, точно. Болото. Романьяк або ціпуска? Романьяк, окей. То флеш питання, якщо треба, потім розберемо. Третє? Чи 4 те, який трать? 2 те или 4 те? 3 те. Ні вам, ні нам. Любой каприз. Можна ендуріти на підбайки? Чи можна ендуріти? Звісно, обов'язково. Треба. Треба, я навіть можу це розкрутити, тому що треба ендуріти на всьому, чому можливо. Хоч на веліку, на роліках, на чому хочеш. Якщо хочеш ендуріти, головне бажання. І все вийде. Пальці не боліли від сцеплення перед гонкою. Пальці не боліли від щеплення під час гонки? Пальці чи руки? Ну, якщо руки, це памплінг, це у вас відбувається, пережимає м'язи, пережимає вени, перестає циркулювати кров. Для того вам треба вчитись розслаблятись. Все, що вам допоможе, це навчитись розслаблятись. Ви можете це компенсувати, якщо їдете стоячи, тільки за рахунок ніг. На ногах основа основ одна з триматись за мотик тільки ногами. Руками ми за мотик тримаємось тільки в якихось там необхідних моментах. Зазвичай це там відбувається десь, коли ми там переставляємо, там, чи трохи вверх їдемо. Але ноги сильніші в 3 рази, ніж руки. Якщо ти на руках починаєш висіти, ти перестаєш контролювати мотоцикл, перестаєш контролювати сцеплення, газ. Ти відкручуєш настільки, наскільки ти не відчуваєш цього. А ногами ти можеш це все робити, це ти компенсуєш. Обов'язково розминка і заминка справді впливає на це, тому що от зараз ми чуть-чуть розігрілись мінімально, трохи пішла. І вже буде легше циркулювати. Ти коли сядеш, ти одразу не вцепишся в руль. Проблема всіх. Ти зі старту дуже сильно тримаєшся за руль, бо хочеш там когось там обігнати. Цього не потрібно робити. Маєш бути розслаблений з самого старту. На Романяку ти 130 км їдеш стоячи. Якщо сідаєш, тебе вкладається. Коли ти компенсуєш, як щось велика дистанція, навпаки, тебе правильно тренує. Вона вчить тебе шукати місце, яким чином тобі з мотоциклом ніби як завокупіться і зрозуміти положення своє на мотику, де тобі комфортно і зручно. Тільки накат вам дозволить це зробити. Тобто там тренери, там хто завгодно, наставники можуть допомогти вас поставити. Коли ти їздиш багато кілометрів на велику дистанцію, то це положення кросове і ендуро, воно буде відрізнятися. Ну однозначно, так само як і крос, і тріал, і ендуро. Люба база насправді з тих 3 видів спорту, вона тренує стійку і базу. Вони чуть-чуть відрізняються, так само як там 2Т від 4Т, там борди від лиж. Вони щось десь одне біля одного чуть-чуть відрізняється. Ну, на 2Т ти не поїдеш там, де на 4Т, де він має переваги. Так само і навпаки. Тут так само. Стійка кросова, вона більш агресивна. Там, як Османов, наприклад, їде. Він взагалі їде майже з паралельною спиною до землі.
настільки ендурна, ну ти не зможеш їхати в такому от режимі, ну навіть там 30 кілометрів, та ну просто ти вмреш. Ти по-любому випрямляєшся, чуть-чуть сідаєш там. Ну, я от зі своїм ростом, в мене є проблема, що я не можу вирівнятися повністю на підножках. Я можу там проставками підняти, тому подібне, але тоді міняється геометрія мотика і в складних місцях все кардинально міняється. Тому я компенсую це якимись там положеннями, там, якось ногами там тримаюсь, отак от впираюсь, дуже часто хто робить, просто на мотик спираєшся ногами, от, все. Перше на нього колінами, да, ноги, ну кажу, то як основу, ногами тримає мотик. Неважливо, чи ти його тримаєш п'ятками, чи ти його тримаєш колінами, ти маєш за нього триматися. Коли ти навчишся тримати, ти це відчуєш, що в повороті ти мотик рулем, взагалі ти не повертаєш, просто вагою тіла нахилився і мотик повернув. Ти тільки рулем контролюєш руками, куди ж ти руль неси. Окей, вертаємось до мотиків. Щоб їздити швидко, треба вміти їздити повільно. І чим повільніше ти вмієш їздити, тим крутіший ти будеш. Це мій залог успіха в ендуро. Значить, вчимо баланс на місці. В тому місці, де ми стоїмо, там неважливо, там яма, не... це не має значення. В тому місці, де стоїте, значить, я засікаю хвилину, у нас буде 3 хвилини. Хвилину робимо, 30 секунд відпочиваємо. Хвилину робимо, 30 секунд відпочиваємо. Завдання – простояти на мотику чим довше. Якщо з мотика падаєш, ногою штовхнувся від землі, знову на мотик поставив. Мотоцикли заглушені, нікуди ніхто не їде, стоїмо на місці. Значить, що допомагає в тій вправі, ніби в статиці на місці, ви можете, перше – це повернути руль в одну з сторін, в якій, хто який там, ліша, правша, кому як зручно. Мені зручніше вліво, наприклад. Чому? Тому що ти робиш тоді опору більшу на передньому колесі. Коли воно стоїть рівно, у нього опора шини менше. Коли повернув, опора більше, більше вперся. Це перше. Друге – тримати себе гальмами переднім і заднім. Якщо ти забираєш маятник, розкачку, тобі легше стояти, ти не починаєш тоді на мотику балансувати. І третє – це ми працюємо бедрами. Не треба соромитись, треба дійсно працювати. Якщо ти чуєш, що ти втрачаєш баланс, ногу можна відривати і спиратись на одну. Так само вертаєшся на мотик – другу. Все, 3 бази вам вистачить. Так, 2, 1, поїхали. Ще 20 секунд, працюємо. Подустав? Начало тренировки вже устал. В ідеалі дивитись перед собою. Не дивитись на колесо, дивитись перед собою. Тому що коли дивишся на колесо, ти починаєш намагатись нахилитись ту сторону, куди там то колесо в тебе йде. І ти втрачаєш. Тобі треба бачити горизонт. Ану, стій. От, бачите, ну в неї ще там гарне положення. Вона стоїть зверху вниз, більше опори на переднє колесо. Вона стоїть, що в ній добре. Правильна позиція, вона трошки змістилась до руля. Вона майже повністю вирівнялась. На балансі тобі не треба дуже сильно до руля нахилятись. Тоді ти просто тоді втрачаєш баланс. Тобі треба чуть-чуть більше вирівнятись і зміститись до руля. І ти маєш бути розслаблений. Вона зараз повністю розслаблена. Якщо я її чуть-чуть штовхну, вона просто впаде, бо вона розслаблена. Але компенсує. Вона розслаблена, розслаблений таз, і вона ним працює і тримає цей баланс. Стоп, хватить. Продовжуємо. 3, 2, 1, знову встали. Кожного мотоцикла воно чуть-чуть це положення відрізняється. Знов таки, залежить від ґрунту, де ти став, яке місце. Тому от і далі чуть-чуть змістився і вже чуть-чуть поміняв положення. Можна і там хтось ямку собі робить, в ту ямку стає, йому легше стає. Але тут не суть простояти, суть знайти точку балансу. Ще 0,5 метра змістіться, ну, бажано вперед. На гонці ви будете так само заважати один одному, і баланс вам не завадить. В самих складних місцях, які ви собі можете тільки уявити. 2, 1, поїхали. Ця вправа так само нас розминає, допомагає розігнати кров. Далі це робити так само і перед любими стартами. Тому що все одразу починає включати всі м'язи. Якби це, ніби ти там стоїш на місці, ти ж не рухаєшся. Ні, все рухається. І шия, і голова,
і руки, і все рухається. Навіть ваші пальці на ногах рухаються, коли ви намагаєтесь збалансувати. Переходимо до іншої серії питань. Якщо на жопі можеш заїхати, то обов'язково стояти, чи можна і на жопі? Ну окей. Ну на бак теж. Тут питання залежить дуже від підйома, від характеру, скільки до нього там розгону, і що на ньому є, чи він просто звичайний, простий, можливо, і не треба підсідати на бак. Бо от як один мені тут по дорозі зауважив, що я завжди люблю говорити хорошу фразу, що не заважати техніці працювати. Іноді в підйомах і взагалі на деяких перешкодах тобі не треба робити нічого. За тебе все зробить мотик. Можливо, тобі треба просто встати, нічого не зробити, відкрив газ і переїхав ту перешкоду. Або просто сидячи, нічого не робити, відкрити газ. Не робити якихось там рухів чи близько дуже до руля, чи навпаки назад. Ти маєш відчути зацеп. Для того, щоб відчути зацеп, ти спочатку маєш порозумітись з мотиком. Ти маєш відчути, коли яка тяга, коли він тягне, коли він піднімає. Якщо він піднімає, значить окей. Нормально, добре зацепу, забагато. Чуть-чуть прикриваєш газ. Якщо тебе починає зносити, додаєш газу і пробуєш його ловити. Пристаєш. Якщо в тебе забагато зацепу і підйом закінчується, то можеш закрити газ. Якщо підйом продовжується, то зцепою. Тобто багато хто думає, що на сцепі, наприклад, не можна їхати на вижаті. А можна їхати одночасно вижимати і газувати, і при тому їхати. Ми сьогодні це попробуємо. Є ще коментарі. Очень много пропустил. Отвлекают, отходят. Я потом тебя смонтирую, скину отдельно. Надо будет повторить. Как про питбайки по рассказу.